Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І для новеньких я хочу представитись. Мене звати Ліда. Канал веду я майже вже 3 роки. Мій канал о мотивації, прибиранні, готуванні і трошки мого такого життя. Тому, кому буде цікаво, прошу поставити лайк цьому відео, написати будь-який коментар і приємного перегляду. Сьогодні у мене буде відео таке мотиваційне. Я почала своє відео з прибирання. Вже показую, що трошки тут прибрала, навела такий порядок. Сьогодні прибираємо в ванній кімнаті. Мені треба було це вже зробити. І я так скажу, що в ванній кімнаті, в принципі, можна прибиратися кожен день. Бо ми їй користуємося найчастіше цією кімнатою. І, звісно, є якесь прибирання тут. Сьогодні я використовувала декілька засобів для прибирання торгової марки Джілка і використовувала ще засіб новий для мене, це Делемарк, рідке мило, і воно дуже, знаєте, таке пахуче, дуже пахне зеленим яблуком, дуже подобається цей аромат, і мило дуже-дуже таке ніжне і приємне для шкіри рук. Вже вішую чистенький, свіженький рушничок. Дуже люблю, знаєте, коли він білий, але в мене різні кольори рушників є, тому сьогодні повісила білий. І переходжу до прибирання унітазу. Тут все просто, заливаю його і гарнесенько буду мити. Сьогодні купила новий засіб для унітазу. Поділюся з вами далі в відео. І результат мене вражає до сих пір. Дуже подобається новий засіб. Купляла, дівчата, я ось такий шприц, да, я не знаю, як правильно ще сказати на нього. Це очищувач для унітаза, це він гелевий, тут, в принципі, все написано. Буду використовувати і поділюся вже, коли буду монтувати це відео, як тримає аромат, не тримає. Може, такі речі недоречно показувати, але це моє життя, і я показую, як я прибираю, і які я купляю речі, і тому ділюся з вами такими речами теж. Будемо робити укол унітазу, скажімо так. Ось так виглядає. І будемо бачити результат. 24/7 пише. Аромат вже, в принципі, є. І ви знаєте, я хотіла купити якісь такі запаски, і я не знайшла. Так, ага. Малюнок заклеєний, а я без малюнка ніяк. Так, тут показано, це синенька сюди, це сюди. Ага, ось так. Так, я вділа його, так. І коли я буду вижимати, ось тут такі є отвори, і цей отвор дорівнює, напевно, одному натисканню. Я думала, цією стороною треба, а це цією. Прибирання йде і також прання. У мене є такі білі тапочки, я не знаю, як мокасіни такі. Я їх відправляю в барабан. Так, і я взяла свою ще робоче взуття і теж буду відправляти. Крокси дуже класно перуться, мені дуже подобається. У мене проблема, ось тут я не знаю, чого вони темніють. Тиждень-два і темніють. Тому взяла попрати і щоб на роботі ходила я охайною. Я без віджиму, тому що, в принципі, їм віджим не потрібен. Включаю на інтенсивне, 60 градусів, воно класно преться і воно виходить біле. І хочу сказати ще на рахунок цього нового засобу, шприца цього для унітазу. Перше у мене, знаєте, не так вийшло, як гадалося. Треба було легесенько натискати, а я з такою, знаєте, силою натисла. І воно трошки вийшло за межі. Але ви знаєте, аромат дуже класний і мені дуже подобається. Ось моя ванна чиста і дуже-дуже пахуча. Так, тут, дівчата, я
попрала першу частину свого взуття, взагалі прала крокси. Мені дуже подобається, як машинка з ними справляється. Додаю доместос. Кузя прийшов. Прийшов, треба було дати їсти. Так. І мені дуже подобається, як я казала, додаю доместос. І ось ця така біла стрічка, да, вона ну, дуже класно відпирається. Щось він не хоче їсти корм. Так. І це, в принципі, так подивилися всі крокси сина, але носимо ми їх всі. Так, оці крокси я йому купляла, я не пам'ятаю, у нього розмір був 38, зараз ношу я їх, і мені дуже подобається, в принципі, синій колір дівчатам теж пасує, мені дуже в них зручно, ось тут зі мною. Так, ці крокси я йому купляла дуже-дуже давно, не пам'ятаю, скільки це років йому було, це розмір 35. І зараз носить його дочка, але носить біля, знаєте, так хати, бо цього, знаєте, хлястика нема, десь ну, згубився, не знаємо де. І вони, в принципі, нормальні, з ними нічого не сталося. Єдине, ось тут так колір тільки змінився, але біля хати ходити те, що треба. Мені дуже подобались ці крокси, коли я йому брала. Ми і на море в них їздили, ну, дуже класно він їх відносив. І це його крокси, це вже 42 розмір, і теж дуже добре носяться. А це чоловіка крокси, теж дуже давно брали, це моделька, як тільки вийшла, ми йому купили. І, в принципі, з цієї подошви нічого не сталося, і вона така, в принципі, білесенька і є. Так, це моя друга партія, крокси білі вже чистенькі, їм, звісно, дуже багато років, але, в принципі, ну, з ними нічого такого немає, я їх ще і ще відправляла з кроксами мої такі капці білесенькі, теж все дуже добре відібралося, і вони вже практично висохли, бо тут є сонце на балконі, і сохнуть вони ну, дуже-дуже швидко. Дівчатка, хочу поділитися своїми обновочками. Купляла ось такі собі босоніжки, простенькі такі, на кожен день. Хочеться, знаєте, щоб було ніжці комфортно. У мене, в принципі, босоніжки є, але так, на такій танкетці. І мені вже, знаєте, так трошки важкувато. Тому хоч хотіла взяти таке щось простеньке. Залишу посилання, де я брала. Такі босоніжки коштували 1150 гривень, здається. Я заплатила спочатку 200 гривень, перевела. На новій пошті я поміряла, бо не знала з розміром, підійде, не підійде. І потім заплатила всю суму. В принципі, розмір підійшов. 38, так як я ношу. Дуже, дуже мені зручно. Ну, на ніжці дуже зручно. Так що ось такі мої обновки. Взагалі мені подобається взуття Солді, але воно таке зараз не бюджетне. Зимове я беру ще, а літні босоніжки хотілося трошки зекономити, тому взяла ось ці. Думаю, що вони будуть гарно носитися, і я їх буду носити з задоволенням. Посилання залишу, де брала. Так, ще я взяла ось такі собі штанці. Посилання теж залишу, де брала. Це інстаграм-магазин. Там дуже гарні ціни, дуже приємливі ціни. Можна одіти всіх, всю сім'ю можна одіти за бюджетну таку ціну. І речі дуже якісні. А тканина в цих штанцях, вони не, знаєте, не будуть м'ятися на літо то, що треба. І, знаєте, така тканина, вона трохи мені як охолоджує. Дуже приємно, я поміряла, мені дуже сподобалося, вони такі трошки довгуваті, ну мені подобається такий фасон. Зараз помірю, покажу, так що, дівчатка, переходьте, там дійсно бюджетні ціни, і це зараз в наш час дуже добре. Показую, як сіли штанці, ось вони так сидять, тут є два кармани. В принципі, щось можна покласти. Я футболку заправила, але можна і наверх, а можна і так. Тут треба якийсь придумати бантик зав'язати. Ну, ось така моделька, мені дуже подобається. Сіли вони гарнесенько, в них дуже зручно. Тканина така, знаєте, повітряна, вона не мнеться. І, в принципі, ну, мені подобається, дуже-дуже такий повітряний, і влітку буде класно носити їх. І ще показую босоніжки. У мене немає дзеркала весь зріст, тому показую ось так. Так вони сидять, дуже зручні, м'ягесенькі, це шкіра, в принципі. Ну, знаєте, на кожен день мені дуже-дуже подобається так носити на роботу.
Ну, мені подобається, мені такі потрібні були. Такі простесенькі, легесенькі, щоб зручно було ходити. Щоб ніжка була в такому комфортному стані. Тому ось такі мої обновки є. Дуже задоволена. Всі посилання на ці покупки залишу під цим відео. Так, сьогодні ми будемо розігрувати мій подарунок, який я виставляла. Умови конкурсу я виставляла. І зараз ми оберемо переможця за допомогою спеціальної програми. Так, подивимось, ось ця програма. Ось я зайшла в неї. І треба скопіювати сюди посилання на те відео, які коментарі будуть під цим відео розігруватися, тому будемо зараз це робити. Я трошки аж сама нервую. Так, давайте, треба зайти, скопіювати. Так, поділитися, копіювати посилання, скопіювала. І ось сюди вставити. Всім бажаю удачі. І кожній, я б хотіла кожній подарувати цей набір, але не в змозі. Тому всім удачі. Вставити. Так, старт. Ох, нервую аж сама. Так. Жанна Попович, я вас вітаю і рада, що ви виграли цей подарунок. Будь ласка, зв'яжіться зі мною через Instagram і якось ми з вами поспілкуємось, і я вам передам цей подарунок. Дуже дякую всім, хто писав коментарі, хто приймав участь у цьому конкурсі. Переможець один, тому я вас вітаю і пишіть мені в Instagram. І ще в мене сьогодні заплановано попрасувати білизну. У мене влітку прасування білизни збільшується в 2, а то й в 3 рази. Тому що, знаєте, спекотно, хочеться прийти зняти ці речі. І, звісно, потім їх треба в пральну машинку, потім сушити і прасувати. І такі якісь, знаєте, по колу все це йде. Але я прасувати дуже люблю, мені дуже подобається. Тому мені це не проблема, коли багато білизни і треба прасувати. Головне, щоб був час. І не летіли не ракети і не шахіди, щоб просто було спокійно попрасувати. Знаєте, такі оці речі, прасувати, прибирати, коли це ти спокійно можеш зробити, це просто супер, спокійно зробити домашні справи. А ще хочу сказати декілька слів на рахунок конкурсу. Мені дуже приємно, стільки коментарів, дівчатка, ви написали. Це, знаєте, така енергія, я кожен коментар читала, кожному відповіла, але такі я відповіла, знаєте, не по коментарю, а просто з вами привіталася. І ви знаєте, це мене змотивувало. Хоча бачу, що трошки перегляди на моєму каналі впали. Трошки, звісно, я розстроїлась, але нічого страшного. Знаєте, це може є стимул краще працювати, краще знімати якесь відео. Тому я всім хочу вам сказати дуже велике дякую за ту кількість коментарів, яку ви на мені написали. Це дуже дійсно приємно. Всім хочу побажати гарного настрою, спокійних і тихих ночей, і щоб все в нас було добре, щоб скоріше настав мир.